Доброго дня, мене звати Надія. 24 лютого у мене був день народження. Я в 5 утра вимкнула будильник, щоб зібратися на роботу. Но почула якісь жахливі вибухи, і вікна дрожали. Я подивилася в вікно, а там були зарева. Я зразу зрозуміла, що це війна. Я розбудила всіх батьків, дітей, сказав, все, почалося. Всі злякалися, не зрозуміли, що робити. Ми ховалися у підвалах, там і спали в одязі. Було і прохладно, і страшно дуже. 6 марта я виїхала з дітьми у Тернопіль. Там спочатку я не могла знайти жильє, але потім знайшла. Було дуже трудно, тяжко було. Дітям моїм, одному хлопчику 5, зовуть Назар, і Єгорчик, 11 років. Дітки дуже цього перелякалися, не розуміли, що відбувається. Червоний Хрест мені давав в тому році ваучери. Я скупувалася у сільпо. Зараз я проживаю на сімейній квартирі, плачу за комунальні послуги. Це около 2000 в місяць в мене виходить. Гуманітарна допомога була, і продукти, і гігієна. Тернопіль дуже допомагав. Майбутнім країну бачу, що вона так хочеться, щоб скоріше вона перемогла. І забути цей страшний сон, який до сих пор тяжко віриться. Я нічого боюся. Щоб цей злочин не запустив ядерну бомбу. Не додумався до цього. І дуже страшно за людей, за всіх, за дітей, які теж помирають. До сих пор мені дуже тяжко це казати. Дякую вам.